Вітаю! Готуємо з українкою. Приготуємо дуже смачну картоплю з печінкою на сковороді по старовинному рецепту українських господинь. Візьмемо картоплю, очистимо, помиємо, наріжемо на середні шматочки, залімо водою, додамо лавровий лист і половину столової ложки солі і ставимо варити. Наріжемо дві цибулини мілесенько, наливаємо олії та відправляємо смажити нашу цибульку до золотистого кольору. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Вам не складно, а мені приємно. Тим часом наша картопля закипіла та вариться. В мене є вже заготовлена куряча печінка, нарізана на середні шматочки. Додамо сіль, гірчицю, приправу до м'яса та солодку паприку. Перемішаємо. Печінку відправляємо до нашої смаженої цибульки та підсмажуємо її до полуготовності. Весь секрет в наступному інгредієнті. Це вершкове масло. Завдяки додаванню вершкового масла страва у нас буде з надзвичайним вершковим смаком. Так готувала моя бабуся. Картопля вже зварена, я її відсідила і додаю до нашої печінки. Перемішуємо. Для пікантності додамо чорний мелитий перець та смажимо ще 5 хвилин. Залишилося нам відставити сковорідку ще на 10-15 хвилин і насолоджуватися неймовірним смаком нашої страви. Печінка в нас вийшла м'яка та ніжна, а картопля як неначе з печі – незабутній смак минулого. Подаю нашу страву з маринованими кабачками. Приємного апетиту та будьте здорові, готуйте з нами всім миру та добра.